Дякую!
отця нев'яне, хай цвіте розкішну долю, хай на всіх кохання стане, як рослинам сонце в полі. Хай життя в країні стане і стабільним, і заможнім, щоб життя нам Богом дане міг прожити достойно кожен. Дай же, Боже, добрий час, щоб добро гостило вас, щоб багато всього було, щоб життя ваше цвіло,